15 година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман», 6 лютого, 1440-й день анексії Криму. Студія Скандер Маметов. Президент Польщі Анджей Дуда таки підписав суперечливі зміни до польського закону про Інститут національної пам'яті. Про це він сказав під час спеціального звернення у президентському палаці в Варшаві. Дуда наголосив, що цей закон дуже важливий для поляків, адже пов'язаний з історичною пам'яттю польського народу. Польський президент направив закон до Конституційного суду, аби той оцінив, чи не суперечить він статті про свободу висловлювань. Це дуже важкий закон, що болить обом сторонами, тому спричинив чимало дискусій, часом дуже емоційних дискусій. І це дуже важливо, адже це дозволяє не забути про злочини нацистів у роки Другої світової війни, і щоб таке більше ніколи не повторилося. В Польщі не може бути місця для ксенофобії, ненависті на національному та етнічному ґрунті і расової дискримінації, і в першу чергу для антисемітизму, що й призвело до Голокосту. Очільник Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович вважає, що підписання Дудою закону лише псуватиме українсько-польські відносини. А нехтування української реакції свідчить про нещирість заяв про партнерство між Україною та Польщею. Як і очікувалося, президент Польщі таки підписав скандальний закон щодо змін до Інституту національної пам'яті. Єдине, що він разом з тим оголосив про те, що спрямував його до Конституційного суду, та не зрозуміло, чи мова йде про ті положення цього закону, чи якісь окремі положення, чи вважаючи, що в промові він згадував тільки про ту частину закону, яка стосувалася Голокосту і участі євреїв в Голокості, взагалі не згадував нічого про українсько-польський конфлікт і його оцінки. Цілком можливо, що ставлена на Конституційний суд тільки частина цього закону. У парламенті нардепи зранку голосували за звернення до президента Польщі ветувати зміни до закону про Інститут національної пам'яті. З документом не погоджуються. Аргументи, сподіваються, у Польщі почули. Нардепи переконані, закон закриває шлях до діалогу між Польщею та Україною. Як діяти далі, думки різняться. Можу сказати лише одне. Україна має, парламент має утворити робочу групу і почати працювати над проектами постанов і законодавчих актів, які визначать геноцид української нації, здійсненої поляками в ході операції «Вісла». Подивимося, що там вони роблять, будемо творити історію разом. Знаєте, не можна також провокуватися на реакцію «дурак сам дурак». Це 21 століття, але не можна також дозволяти іншим націям зневажати в спосіб, який є сьогодні очевидним. Статус кримсько-татарської мови наразі обговорюється в рамках змін до Конституції України. Про це в ефірі нашого телеканалу повідомив голова Меджлісу Рефат Чубаров. Меджліс наполягає, аби кримсько-татарська мова використовувалася на рівні з державною українською у всіх сферах життя Криму. Если мы говорим о крымско-татарском языке, то в отношении 23 лет, которые предшествовали, собственно, российской оккупации, 23 года незалежности украинской державы, то центральная власть абсолютно игнорировала потребности в развитии как украинского языка в Крыму, так и крымско-татарского языка. Теперь, в общем-то, как мне представляется, все поумнели, но мы утратили контроль над Крымом. Україна не повинна відкривати виборчих дільниць на своїй території для голосування на виборах президента Росії 18 березня. Так вважає заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ільмі Умеров. На його думку, офіційний Київ не повинен загалом визнавати легітимність цих виборів через анексію Росією Криму. Крым считается Украиной, поэтому выборы по всей России будут считаться недействительными. То есть выборы Путина будут считаться недействительными. Два государства находятся в состоянии войны. Как ни крути, это на самом деле война. И поэтому проводить выборы Российской Федерации на территории Украины аморально и нецелесообразно.
У підконтрольному Кремлю Верховному суді Криму розглянули 3 апеляції у так званій справі про одиночні пікети. Розгляд клопотання кримця Мамета Люманова перенесли на 20 лютого. Щодо інших 2 учасників одиночних пікетів Айдера Ібрагімова та Люмана Бовбекова апеляцію відхилили. Так званий суд залишив рішення суддів першої інстанції у силі. Штраф 10 тисяч рублів. Торік, 14 жовтня, більше сотні кримських татар вийшли на одиночні пікети з гаслами «Кримські татари не терористи». Окупанти кваліфікували цю акцію як несанкціоноване масове зібрання та оштрафували понад 80 її учасників на загальну суму понад 1 мільйон рублів. По накатанной шьются просто дела на каждого. Ни на что не смотрят, не рассматриваются дело, не читают, они не знают вообще, что происходит. Есть задача. Задача наказать народ. Підконтрольний Кремлю залізничний суд Сімферополя у ці хвилини має оголосити рішення у справі Фєри Абдулаєвої, дружини фігуранта Сімферопольської справи про так званий тероризм Узаїра Абдулаєва. Їй закидають непокору судовим приставам. Торік, 8 грудня, під час засідання у справі її чоловіка, жінка намагалася потрапити на суд, її не впустили, затримали і склали адмінпротокол. Жінці загрожує штраф. Захист Абдулаєвої вкотре вимагав продемонструвати відеозапис. На це судові пристави заявили, що відео зберігається протягом 10 днів, потім воно знищується, тому демонструватися не буде. Мы не рассчитываем на то, что этот процесс будет объективным. Штраф там, в принципе, небольшой, но это не говорит о том, что мы не должны отстаивать свою точку зрения. На сегодняшний день все эти судебные процессы являются показательными и являются одним из механизмов прессы в отношении наших единоверцев и наших соотечественников в Крыму. Мы будем продолжать свою линию борьбы, свою линию ненасильственного сопротивления. Чоловіка Фєри Абдулаєвої затримали 12 жовтня 2016 року після обшуку в його будинку. Його звинувачують у причетності до організації Хізбут-Тахрір, яка в Росії з 2003 року під забороною. Загалом у так званій Сімферопольській справі про тероризм заарештовані 5 кримських татар. Це Теймур та Узаїр Абдулаєви, Айдер Саліддінов, Рустем Ісмаїлов і Еміль Джемаддєнов. В українського режисера кримчанина Олега Сенцова виникли проблеми зі здоров'ям. Про це повідомила правозахисниця і журналістка Зоя Свєтлова. Але Олег намагається зберегти гарний настрій і багато читає книг. Правозахисниця закликає всіх небайдужих писати в'язневі листи. Попереджає, що Олег буде відповідати не часто, але це, на її погляд, дуже важливо. Зоя Свєтова називає ганьбою те, що невинні люди в Росії сидять у тюрмі і закликає усіх посилити тиск на владу – російську, українську та зарубіжну. З метою звільнення політв'язнів Кремля сестра Олега Наталя Каплан розповіла нашому телеканалу про стан здоров'я Олега Сенцова. У него проблемы-то со здоровьем с самого детства тянутся. Вот, поэтому там просто обострение по сердцу, по всему. Сейчас Олег ничего не принимает. Мы настояли, чтобы у Олега было исследование медицинское, но вот сказали, что никаких таблеток или никаких лекарств не нужно. В самой колонии, конечно же, медицина ужасная, и нет там никаких ни лекарств, ни нормальных врачей, ничего. Це всі новини на цю годину. Не пропустіть наступний випуск «Заман кримсько-татарською» з Шевкетом Наматулаєвим менш ніж за годину. Далі на АТР Олег Борисов з програмою «Вогонь». Залишайтеся з нами.